Львовский пенсионный фонд передал ФСБ России данные переселенца из оккупированного Крыма. История крымчанина Павла Довбыша подтверждает негласное сотрудничество между чиновниками Украины и России. Павел во время аннексии организовывал проукраинские акции в Крыму, а потом ушел добровольцем защищать Украину на востоке страны. Крымчанину 35, инвалид третьей группы Павел Довбыш, бывший военный. За время оккупации в 2014 году вместе с Русланом Зуевым и бесследно пропавшим Тимуром Шаймардановым организовывал проукраинские акции, помогал военным. Можна сказати, що Тимур Шаймарданов був керівником, не знаю, чи найпотужнішої, але одної з самих найпотужніших ланок супротиву проти російської окупації. Тобто його позиція і його один з улюблених висловів – це Крим або український, або безлюдний. Ми шукали, переправляли їжу, поки це було можливо. Ми годували військові частини. Так склалося тоді, що українська влада не могла допомогти, військовий військкомат не мог допомогти, харчування було відрізано, все, влада була відрізана від Криму, і не було ні коштів, ні можливості, а люди були голодні. Из-за опасности Павел Довбыш вместе с семьей выехал на материк. Сначала волонтерил, а потом поехал на восток добровольцем. После демобилизации переехал во Львов. Обратился в пенсионный фонд, чтобы получить социальные выплаты, которые начислили еще в Крыму. Вместо этого чиновники фонда подали десяток запросов в российские структуры, говорит Павел Довбыш. Я дізнаюся, що пенсійний фонд обласний розголосив по мені персональні дані, повідправляв запити на Російську Федерацію, хоча я цього взагалі не просив і більш того, був би проти, якщо б мені сказали, чи можна відправляти, чи ні. Тобто взяти, злити повністю мою адресу нинішню, я не знаю, це скільки треба в голові не мати мізків. Пенсионный фонд не противоречит. Такие запросы в страну-агрессора отправляли. Причина – затребовать пенсионное дело Павла Довбыша. В зв'язку з тим, що пенсійного фонду в Республіці Крим немає, ми звертаємося в Пенсійний фонд Російської Федерації, який скеровує запити по службах, де був одержувач пенсії, і тоді, коли приходить пенсійна справа, атестат, ми поновлюємо виплату у нас на території України. Активисты Львова возмущены действиями пенсионного фонда. Случай с Павлом Довбышем не одиночный. Оказалось, только пенсионный фонд Львова отправил в Россию более 200 запросов и таким образом сообщил стране-агрессору персональные данные, в частности, адрес проживания бойцов. Вони розповіли про людей, здали персональні дані ФСБ. На сьогоднішній день ми знаємо, то 210 випадків. То не тільки кримчани, то й люди з Луганська, з Донецька. Тому якщо так вільно державні установи можуть спілкуватися з ФСБ, тоді що нам робити в цій країні? Це є елемент, коли ми граємо проти самих себе. Ця ситуація абсолютно неприпустима, коли ми маємо контакт з країною-агресором ще й на офіційному рівні. Готуємо запити і до Служби безпеки України, і до інших підрозділів пенсійних фондів з питанням їхньої реакції і з другим питанням, скільки таких запитів було ще зроблено. Павел Довбыш опасается за жизнь своей семьи, планирует сменить место жительства. Забрал жену из больницы, которая из-за стресса родила двойню на 2 месяца раньше срока. Сейчас действия чиновников пенсионного фонда проверяют правоохранительные органы, а пострадавший Павел Довбыш планирует судиться. Марьяна Кузан, Эльвина Сидбулаева, Роман Мешковец, Львов, Заман, АТР.